16 година. Ми знаходимося біля приміщення Тернопільської обласної державної адміністрації. Тут зібралися студенти медичного університету на акцію протесту. Вони виступають проти проєкту наказу Міністерства охорони здоров'я про інтернатуру. Ми не проти реформи, ми за розумні зміни. Маю право на вибір. Я хочу стати лідером. Студентка Світлана Бірук розповідає, чому виступає проти проєкту наказу Міністерства охорони здоров'я про інтернатуру. Нам пропонують за безкоштовно працювати реально, ну, інтернатура, резидентура ще 6 років. При цьому всьому, що, наприклад, я 4 роки перебувала в коледжі, 6 років тут, і, ну, одним словом, дуже-дуже багато нам треба вчитися ще, ну, і зарплати при цьому не буде ніякої. Студент Дмитро Дроботун каже, якщо проєкт наказу Міністерства охорони здоров'я ухвалять, то зменшиться кількість медзакладів, де студенти зможуть проходити інтернатуру. Адже більшість із цих закладів не забезпечені необхідним обладнанням. Перед тим, як вводити такі закони, необхідно спочатку заповнити інструментами, закупитися. Цілодобове КТ не може бути в районах. Тобто це говорить про те, що інтернатура буде тільки в обласних центрах, ну, в Тернопільській області, тобто в Тернополі. Ну і в Хмельницькому приблизно така сама ситуація, бо я сам звідти. Тобто буде дуже обмежена кількість спеціальностей, щоб заповнити первинну ланку сімейними лікарями, де в селах їх дуже мало. Ну ми не знали, що так буде. Може б, якби знали, і не пішли б медичні. До студентів вийшла заступник директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Лідія Чайковська. Вона запросила ініціативну групу учасників протесту до свого кабінету, щоб поспілкуватися. Це просто єдина установа, до якої можемо звернутися ми. Ми не можемо зараз покинути навчання і їхати до Києва під МОЗ. Ми не можемо покинути все, зірватися з місця і починати страйкувати там. Ми не можемо бастувати навчання, бо це нам грозить, вибачте, вилучити з університету. Це буде 6 років навчання просто так. Єдине, що ми можемо, ми можемо звернутися до ОДА, щоб вони висловили нам свою підтримку і передали наші вимоги на вищі. Безумовно, з точки людської точки зору, ми підтримуємо студентів-медиків. Управління охорони здоров'я спільно з Департаментом освіти і науки надішле такого листа на Міністерство охорони здоров'я України, де висловить свої пропозиції щодо проходження інтернатури студентами-медиками. Я би просила Міністерство охорони здоров'я України, щоб ті студенти, які вже навчаються, які підписали договір на навчання з медичним вузом, щоб вони закінчили це навчання по старому наказу. Акція завершилася близько 17-ї години. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.